кредити разом з Приватбанком почали повертати гроші, які раніше були внесені на сплату участі у пробному ЗНО. Якщо учасник пробного ЗНО є клієнтом Приватбанку, то банківська установа перевірить надану МОН базу і автоматично перераховує необхідну суму коштів на цей рахунок. Якщо у учасника пробного ЗНО немає рахунку в банку, немає картки, то на номер телефону його надійде смс-повідомлення з інформацією, що банк відкрив картку і перерахував на неї кошти. Тобто йому потрібно підійти до відділення банку і отримати картку, на яку зараховані кошти. Кошти виплачуватимуть лише тій людині, яка була зареєстрована для участі у пробному ЗНО. Тобто не батькам, не родичам, тільки тій людині, яка зареєструвалася на сайті для пробного ЗНО. Ще одне, що важливо, фінансовий телефон у Приватбанку повинен збігатися з тим телефоном, який був зазначений як основний під час реєстрації на тестування. Якщо ж ви під час тестування ввели інший номер телефону, то його можна змінити на той номер телефону, що є прив'язаний до картки. Це можна зробити на сервісі визначення результатів на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо у вас немає картки Приватбанку, то можна звернутися з електронною ID-карткою або паспортом до будь-якого відділення, і цю картку безкоштовно оформлять буквально за 15 хвилин. З собою потрібно мати, як я сказала, ID-картку, паспорт та мобільний телефон. Виплата коштів за пробне ЗНО буде проводитися до 30 листопада 2020 року. До цього часу люди можуть звернутися у банк і отримати власні кошти. Наразі Приватбанк і Міністерство освіти вже повернули понад 37 мільйонів гривень за участь у пробному ЗНО. Це понад 150 тисяч учасників, які вже отримали кошти.